Всім привіт! Вітаю вас на каналі про вязання та шиття. З вами Раїса. Сьогодні ми будемо в'язати візерунок з книги японських візерунків номер 20. Я бачу, що він такий популярний на Пінтересті, і мені було б цікаво навіть собі щось зв'язати з таким візерунком. Тож, в мене є такий ось моточок пряжі від Drops Alpaca. І я вже набрала 3 рапорти, тобто тут один рапорт 13 петель, 28 рядів, я набрала 39 петель плюс 2 кромкових. Подивіться, який тут гарний пушок на ці пряжі. Вв'язали 2 установочних ряди, лицевий, виворітний. Перший ряд. Робимо накид і 6 лицевих. Дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, далі лицьова, накид, 6 лицьових, 3, 4, 5, 6, далі дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова, накид, лицьова, накид, 6 лицьових. Далі 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво. Лицьова, накид, лицьова і кромкова. Далі другий ряд в'яжемо по візерунку. Там, де в нас виворітні і накиди, прив'язуємо виворітніми. Лицьових в нас тут немає. Все виворітні. Чудова ниточка. Це ж таки натуральна пряжа, є натуральна. Рачки тут складені. 100% альпака. Шикарно просто. Мене щось останнім часом тягне на якісь пухнасті пряжі. Я не знаю, що це таке. Можливо, то, що я їх не в'язала. Може, це щось інше. Ой. Вчора, до речі, почала в'язати серветку. Надивилась у Валентини. І зразу ж і почала. Відрила свої ниточки бавовняні. Третій ряд. Першу знімаємо. В'яжемо. Лицьова, в нас тут лицьова, накид і 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, далі 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 5 лицьових. Далі 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьових, накид, лицьова, накид і 5 лицьових. 5. 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьових, накид і кромкова петля. Виворітній ряд, в'яжемо всі виворітні. П'ятий ряд, в'яжемо 2 лицьових, накид, 4 лицьових. 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 4 лицьових. 2 петлі разом з нахилом вправо,
лицева, 2 петли разом с нахилом влево и 3 лицевых. Накид, лицева, накид, 4 лицевых. Далее 2 петли разом с нахилом вправо, лицева, 2 петли разом с нахилом влево, 2 лицевых. Шостий ряд вяжемо по візерунку. Всі петлі прив'язуємо виворітніми петлями. Сьомий ряд. 2 лицевих, накид, лицева, накид, накид, 3 лицевых, 2 петли разом с нахилом вправо, лицева, 2 петли разом с нахилом влево, 2 лицевые, и тут нам потрібно зв'язати шишечку гачком. Витягуємо петлю приблизно так, як 2 петлі звичайних, трохи витягнути. Накид, наступна петля, накид, наступна, має бути 7 петель, тут у нас уже 5, 6 і 7 петля. Потім протягуємо ниточку, закріпляємо і ще фіксуємо з попереднього ряду, ниточку підтягуємо, чіпляємо на спицю. Ось така маленька шишечка у нас виходить. Петлю витягуємо так приблизно як 2 петлі. Робимо накид, лицеву. У нас уже 3 петлі, накид, лицева. Так. Цю ми окремо лишаємо, 4, знову накид і лицева. Всього буде 6 і 7, ось ця сама перша. Протягуємо через 6 петель, 7 лишаємо. Тепер 2 разом прив'язуємо і потім за попередній ряд фіксуємо цю шишечку. Прив'язуємо і чіпляємо на спицю. Так, у нас 7 ряд, далі 2 лицевих. Накид, лицева, накид, після накида 3 лицевих, 2 петлі разом з нахилом вправо, лицева, 2 петлі разом з нахилом вліво, лицева, і знову ми будемо зараз в'язати шишечку. Протягуємо, витягуємо трошки довшу петлю. Накид, має бути тут 7 всього, 2, третю накид, ну, витягуємо, це в нас уже 4, накид, і ще одну витягуємо, потім протягуємо ниточку через 6 петель, 7 лишаємо, і потім ось ці 2 прив'язуємо, і фіксуємо за попередній ряд, чіпляємо на спицю. 2 лицевых, накид, лицева, накид, 3 лицевых, 2, 3, 2 петли разом с нахилом вправо, лицева, 2 петли разом с нахилом влево, далее лицева и кромкова. Виворітній 8 ряд мы провязываем по візерунку. Виворітні петлі і накиди ми прив'язуємо виворітніми петлями. 9 ряд прив'язуємо 4 лицевих, накид, лицева, накид і 2 лицевих. 2 петлі разом з нахилом вправо, лицева, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицевих. І в'яжемо знову шишечку.
шнурком витягуємо першу петлю. Це в нас буде вона сьома. Тепер нам треба набрати 6 петель. Накид, лицьова, накид, лицьова, накид і лицьова. Прив'язуємо 6 петель. Сьому петлю залишаємо. Ось так. Далі ці дві петлі прив'язали і фіксуємо за попередній ряд цю шишечку. І чіпляємо її на праву спицю. Ось так це у нас буде виглядати. Далі після шишечки ми ще прив'язуємо дві лицьових. Накид, лицьова. Накид. Дві лицьових. Дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова. Дві петлі разом з нахилом вліво. Далі дві лицьових. І знову в'яжемо шишечку. З петлі витягуємо таку більшу петлю, десь як дві звичайних. Так, так, щоб було їх видно. Далі накид, лицьова, накид. Витягуємо петлю лицьову, накид і знову петля. У нас виходить 7 петель на спиці. 6 ми прив'язуємо, а 7 залишаємо. Прив'язуємо ось 2 петлі і фіксуємо за попередній ряд. Все, шишечка наша готова. Можна так її розвернути трохи вперед. Все, чіпаємо на праву спицю і в'яжемо 2 лицьових. Накид, лицьова, накид, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво і кромкова петля. Далі в'яжемо всі виворітні петлі. Там, де в нас трохи шишечка вивернулась, то ми її повертаємо на лицьову сторону. І в'яжемо всі виворітні петлі. 11 ряд. В 11 ряду у нас теж є шишечки. В'яжемо лицьові. Одна. Дві. Три. Чотири. П'ять. Далі накид, лицьова, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, три лицьових. І в'яжемо шишечку. Так, під праву дужку проводимо крючок, витягуємо петлю трохи довшу, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Прив'язуємо 6 петель, потім ці 2 петлі сьому і цю, що ми прив'язали разом, і фіксуємо за попередній ряд цю шишечку. Я її вивертаю вперед. Прив'язуємо 2 петлі разом. Чіпляємо на праву спицю, в'яжемо 2 лицьових, накид, лицьова, накид, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьових і в'яжемо шишечку. Знов. Витягуємо довшу петлю, накид, лицьова, накид, лицьова. 6 петель ми набрали, прив'язуємо цих 6. Далі ці 2 петлі і фіксуємо за попередній ряд. Так, 2 петлі разом і чіпляємо на праву спицю. Далі 2 лицьових. Накид, лицьова,
дві петлі разом з нахилом права, лицьова, лицьова і кромкова виворітня. Ось такі чудові у нас виходять шишечки. На пухнастій пряжі особливо вони якісь прекрасні, ці шишечки. Далі в'яжемо виворітній ряд по візерунку. Ми прив'язали 12-й ряд. 13-й і 14-й ряд ми в'яжемо просто лицьовий і виворітній ряд. Тринадцятий ряд лицьовими, 14-й ряд в'яжемо виворітніми петлями. В 15-му ряду у нас шишечки будуть йти в іншу сторону і ажур. Тут воно все було йшло зліва, справа наліво, тепер буде зліва направо. 15-й ряд в'яжемо, кромку знімаємо, далі 3 лицьових, 2 петлі разом з нахилом вліво, далі 6 лицьових. 4, 5, 6. Для того, щоб ви не запуталися, де вам, щоб не змістили візерунок, де вам робити накид, то ось у нас був оцей стовпчик. Тут петлі йдуть. Дві разом було. Після цієї петлі ми робимо накид. Лицьова, накид. Лицьова. Дві петлі разом з нахилом вправо. Право. Далі лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, 6 лицьових, 3, 4, 5, 6, накид, лицьова, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо. Лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, так, 6 лицьових, 6. Накид, лицьова, лицьова і кромкова. Далі в 16 ряд в'яжемо по візерунку накиди і виворітні петлі прив'язуємо виворітніми. 17 ряд прив'язуємо 3 лицьових, 2 петлі разом з нахилом вліво. Далі 5 лицьових. 5 лицьова, накид, 2 лицьових, 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, 5 лицьових, 2 лицьових, 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, 5 лицьових, 5 накид, лицьова, лицьова. До кінця ряду у мене 3 лицьових і виворітня кромкова. Далі наступний ряд, 18-й, в'яжемо по візерунку виворітніми петлями. 19-й ряд в'яжемо 4 лицьових. Далі 2 петлі разом з нахилом вліво. 4 лицьових,
накид, лицевой накид, три лицевых, две петли разом с нахилом вправо, лицева, две петли разом с нахилом влево. Чотири лицевых, накид, лицева, накид, три лицевых, так, раз, два, три, две петли разом с нахилом вправо, лицева, две петли разом с нахилом влево, три лицевых, три, четыре лицевых, еще одну провязываем, накид, лицева, четыре лицевых. Далее 20 ряд, вяжем по візерунку, все виворотними петлями. 21 ряд, вяжем 3 лицевых, 2 петли разом с нахилом влево, 3 лицевых, накид, лицева, накид, и тут нам потрібно буде провязати шишечку, провязуємо 2 лицевых и далі вяжем шишечку. Витягуємо петлю довгу, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, провязуємо 6 петель. Далі ось цю витягнуту петлю і цю провязуємо разом. Так, щось вона в мене не хоче прив'язуватись. І далі під попередній ряд чіпляємо петлю, прив'язуємо дві разом і чіпляємо на праву спицю цю петлю. Далі після шишечки прив'язуємо одну лицеву. Далі дві петлі разом з нахилом вправо, лицева, дві петлі разом з нахилом вліво, три лицевих, накид, лицева, накид, дві лицевих. Далі прив'язуємо шишечку. Витягуємо одну петлю і 6 петель набираємо. Накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева. Протягуємо через всі петлі, крім останньої сьомої. Прив'язуємо і за попередній ряд чіпляємо спицю. Чіпляємо цю петлю на праву спицю. Далі лицева. Дві петлі разом з нахилом вправо, лицева, дві петлі разом з нахилом вліво, три лицевих, далі накид, лицева, накид, дві лицевих, в'язуємо шишечку, накид, лицева, накид і лицева. Далі прив'язуємо всі петлі, ось ці дві петлі ще раз прив'язали і за попередній ряд фіксуємо, чіпляємо на праву спицю цю петлю, лицева і кромкова, виворотній ряд, 22-й в'яжемо по візерунку, 23-й ряд. В'яжемо 3 лицевих. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицевих, накид, лицева, накид, далі дві лицевих і вв'язуємо шишечку гачком, витягуємо петлю, накид, лицева, накид, лицева. Прив'язуємо ці всі петлі, крім останньої сьомої, фіксуємо за попередній ряд.
і одягаємо на праву спицю. Трошки можна підвернути. Далі в'яжемо дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво. Дві лицьових, накид, лицьова, накид, дві лицьових, і знову в'яжемо шишечку. Так, та шишечка десь у нас сховалась, ми її тоді вивернемо. Витягуємо петлю довшу, далі накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Прив'язуємо 6 петель. Далі дві петлі, фіксуємо за попередній ряд цю шишечку і одягаємо на праву спицю петлю. Далі дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьових. Накид, лицьова, накид, дві лицьових, і вив'язуємо шишечку. Накид, лицьова, накид, лицьова. Прив'язуємо. І фіксуємо за попередній ряд. Чіпляємо на праву спицю. Далі прив'язуємо три лицьових і кромкову. Виворітній ряд в'яжемо по візерунку. Ось така краса у нас виходить. Далі 25-й ряд. В'яжемо три лицьових. Дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова, накид, лицьова, накид, дві лицьових, і знову в'яжемо шишечку. Так, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Так, дві петлі прив'язуємо. Розгортаємо, фіксуємо за попередній ряд і одягаємо на праву спицю. Далі 3 петлі лицьових, 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, лицьова, накид, дві лицьових, і знову в'яжемо шишечку гачком. Витягуємо петлю, накид, лицьова, накид, лицьова. Прив'язуємо всі петлі, крім останньої. Далі в'яжемо цих дві петлі і фіксуємо за попередній ряд шишечку. Так, її вивертаємо вперед. І чіпляємо на праву спицю прив'язану петлю. Далі 3 лицьових, 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, лицьова, накид, лицьова, накид, і дві лицьових. Далі в'яжемо шишечку. Накид, лицьова, накид, лицьова, накид і лицьова. Далі фіксуємо за попередній ряд. І одягаємо лицьових.
дві петлі разом з нахилом вправо і кромкова виворітня. Далі виворітній ряд ми в'яжемо 26-й просто виворітніми петлями. 7-й і 28-й ряд в'яжемо 2 ряди лицьовий і виворітній.